Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до баю, а я собі у буряні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені той дід так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинусь, дивлюся, село почервоніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Обернувся я на хати, нема в мене хати, поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Луги, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали